Зі спортивної ходьби на 2 кілометри стартували змагання з легкої атлетики до Дня захисту дітей. На дистанцію вийшли 8 спортсменок, подолати мали 5 кіл. Першою фінішувала 16-річна Дар'я Лещенко. Зізнається, власний рекорд 10 хвилин і 6 секунд не побила. Розраховувала на те, що я буду йти кілометр по 5.05, 5.10, тобто, щоб був баланс. Ну, завжди я в кінці додаю. В останній був старт 4 лютого. Да, дуже давно, почти 4 місяці. Ну, я це все время тренувалася, так що, в принципі, я не відчутила такої тяжкості. Тільки один мінус, то, що 2 кілометри, а вже моя дистанція 5. Це трішки важко було. Хмельницький обласний центр фізвиховань учнівської молоді на стартах представляли 36 вихованців. Команда була однією з найчисельніших на змаганні. Тут і вчасують і ветерани, і дві вікові групи, значить, спортсмени 2007-го року народження та молодші, і спортсмени 2006 року і старша. Це перше змагання літнє, яке ми проводимо. Змагалися спортсмени у 12 дисциплінах – це спринтерські, середні дистанції, спортивна ходьба, а також стрибки, штовхання ядра і метання спису. Чоловіки, на відміну від жінок, у спортивній ходьбі долали дистанцію в 3 кілометри. У когорті учасників є атлети, яким за 70. Переможець Кубка України, віце-чемпіон Європи, віце-чемпіон світу. Я весь час тренуюся, постійно я стараюся на максимум працювати, так що я готовий. Мені 74 роки, так що я готовий з молодьою конкурувати. Ну, не важно там. Результат, головне – участь. Приймати участь, я вважаю, олімпійський принцип. Тривав чемпіонат впродовж дня. Крім спортсменів з Хмельниччини, на відкриту першість завітали представники Сумщини, Дніпропетровщини, Тернопільщини, Вінниччини, Миколаївщини та Луганщини. Загалом понад півтори сотні спортсменів. Тетяна Самсонюк, Валерій Телиховський. Новини міста.